На одному з миколаївських полігонів тривають навчання десантників. Чи будуть штрафувати за паркування на площі Соборній? Добрий день, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. На полігоні 79-ї окремої десантно-штурмової бригади понад 150 десантників виконують комплекс вправ з подолання тактико-вогневої психологічної смуги перешкод. Які саме навички відточують, дивіться у наступному випуску новин. Соборна площа, де після святкування Дня міста продовжиться реконструкція, не призначена для паркування автомобілів. Поліція штрафуватиме, щойно будуть встановлені відповідні знаки. Для проведення святкових заходів на Соборній площі зняли паркан. Деякі водії паркували свої автомобілі на плитах. Директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв розповідає, площа відкрита тільки на період святкування Дня міста. Від 16 вересня там продовжать працювати будівельники. На даний час всі роботи на площі не завершені. Містами, там, де заплановано встановлення мачт освітлення, тимчасова плитка встановлена, яка є тимчасовою. Тому оці постійні виїзди можуть ці місця пошкодити, можуть пошкодити місця кріплення мачт освітлення. Поки на площі не встановлять відповідні дорожні знаки, поліцейські водіїв не штрафуватимуть, говорить начальник управління патрульної поліції Миколаївської області Віталій Даніла. Направили патрульні екіпажі та зорієнтували патрульні екіпажі на виявлення таких водіїв, що будуть попереджувати у зв'язку з тим, що відсутні на даний момент дорожні знаки. Коли будуть встановлені, будемо притягувати кожного водія до відповідальності безальтернативно. За зупинку і стоянку в забороненому місці штраф 255 гривень. Тимчасові дорожні знаки встановлять на площі вже завтра. Відповідний лист ми вже направили до департаменту ЖКХ. Вони погодилися встановити дані знаки. І у мене була розмова з начальником департаменту житлово-комунального господарства перед нашою розмовою, де він завірив мене, що завтра зранку вже будуть стояти відповідні дорожні знаки тимчасові. Перше, про заборону зупинку і стоянку з боку Адміральської. І друге, це про заборону в'їзду, а також зупинка і стоянка на Соборній площі. Сергій Коренєв говорить, після свят вздовж площі з боку Адміральської встановлять боларди. В проєкті передбачали ми при проєктуванні відмежувати площу від вулиці Адміральської спеціальними обмежуючими засобами, так сказати, регулювання дорожнього руху балардами. Заплановано встановлення, я думаю, що після святкування Дня міста підрядником будуть роботи ці виконання. Наразі встановлювати не є доцільним, тому що буде курсування людей і просто створювати штучну перешкоду немає сенсу. Зі сторони вулиці Лягіна стоятимуть клумби. Раніше там стояли клумби, які обмежували рух. Заплановано, що буде здійснено саме так. Тут в тій частині теж не буде курсування транспорту. Вікторія Андрушків, Сергій Куропятник, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Миколаєві відбувся 10-й ювілейний фуд-квест з циклу «Історичний Миколаїв». Студенти та школярі бігали вулицею Соборною, розшукуючи тематичні локації, на яких для учасників підготували спеціальні завдання. Зареєструвалося 7 команд, в кожній по 5 учасників. Це учні школи номер 35, студенти будівельного, політехнічного коледжів та Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Їм потрібно буде вирушити на вулицю Соборну, розгадати завдання, пов'язані з цією вулицею, відшукати правильні локації, від координаторів отримати шматочки пазлів, потім вони повертаються до бібліотеки, складають ці пазли, називають, що на ній зображено, і ми вже визначаємо переможців. Локацій 12, на кожній різні завдання та питання, пов'язані з цим місцем. Старт маршруту з площі Соборної. Ми стоїмо на локації, яка присвячена адміралу Грейгу, який на цьому місці раніше був розташований пам'ятник, який присвячувався йому, але, звичайно, у радянські часи було знищено. А зараз ми стараємося, щоб діти запам'ятали. І ось таку локацію ми намалювали, це якір. І чекаємо зараз на наших учасників квесту.
Надавши правильну відповідь, команда отримує частину пазла та має зробити на цьому місці селфі. Все, готові? Локації розташували по всій соборній. Учасникам місця до певного моменту невідомі. У мене завдання таке. У мене вірш Арава і слово там є «Льви». І от команда повинна прийти в Каштановий сквер і відгадати це місце. Это парк Каштановый сквер. Хорошо. Получайте базу, скажите свою команду. Кінцева точка квесту перед поверненням до бібліотеки. Площа перед обласним палацем культури. У нас три команди прийшло. На зараз у нас три команди прийшло. Ми – завершальна локація. Ми знаходимося в кінці вулиці Соборної або в початку. Але вони стартують з Адміральської і вже до нас доходять. Ось. Завдання в нас – ребус. Треба по картинках з'ясувати, що це за місце. Тут три картинки. Перше – це історичне місце, потім афіша і колектив суднобудівельників народного танцю. Виконавши всі завдання, першими до бібліотеки дістались програмісти Миколаївського будівельного коледжу. Ми приймаємо цю участь вже не вперше. Минулий раз ми поставили рекорд 50 хвилин, у цей раз ми поставили рекорд 48 хвилин. Ну, для нас це було легко. Були деякі проблеми, більш всього заважали машини. Такі заходи, вони дають змогу дослідити історію міста і зрозуміти, де знаходиться той чи інший історичний об'єкт, про який я навіть і не знав до участі в цьому квесті. Наскільки складний та що найважливіше при подоланні квесту, питаємося в учасників, які перетнули фінішну не першими. Це було складно, тому що я не дуже витривала, але ми впорались, ми добігли до кінця. Якщо буде редуція, не буде спритності, тоді ми не встигнемо займати перше місце. А якщо не буде редуції, ми просто загубимося по місту і все, і не добіжимо до кінця. Організовують цей захід робітники обласної бібліотеки для юнацтва. Після підбиття підсумків учасники отримають подарунки. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поки це всі новини, наступний випуск дивіться о 17:00. На все добре!